Під ударом росіян цивільна та критична інфраструктура, а ще українська природа. Збитків майже на 2,5 трильйони гривень. Росіяни продовжують нищити українську природу. За підрахунками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, в окупації опинилося 850 тисяч гектарів лісу, 40 лісових господарств. А загалом відновлення потребують майже 2,5 мільйони гектарів лісу. 3 мільйони гектарів українських екосистем та заповідників під загрозою знищення. Найбільше збитків завдано через підрив Каховської ГЕС. Орієнтовна сума втрат – майже 150 мільярдів гривень. Внаслідок вибуху затоплено 64 тисячі гектарів лісу та 150 тисяч заповідного фонду. А у річку Дніпро тоді потрапило 150 тонн нафтопродуктів. За підрахунками екологів, для усунення наслідків підриву ГЕС потрібно 5-6 років. Екоцид – ще одне слово, яке увійшло до лексикону українців, особливо після підриву греблі Каховської ГЕС, який став одним з найбільших злочинів, що вчинили росіяни під час повномасштабного вторгнення. У лічені дні крізь зруйновану дамбу прорвалися 15 кубічних кілометрів води. У зоні лиха опинилося 5 регіонів країни. І якщо одні території були вщент затоплені, інші навпаки зневоднилися, перетворившись на пустелю. Про наслідки трагедії дивіться наступний матеріал. Настільки масштабної екологічної катастрофи світ не бачив за останні десятиліття. Після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС під водою опинилися понад 600 квадратних кілометрів, 80 населених пунктів. Потоки і нищили, і забруднювали все на шляху, адже повінь розмила безліч небезпечних об'єктів. По-перше, це скотомогильники, це сміттєзвалища, це промислові підприємства, це було декілька суден, з якого там виливалось мазут, паливо та інші небезпечні речовини. У Херсоні весь цей токсичний мул осів на вулицях, в будинках та підвалах. Впродовж кількох місяців волонтери разом з комунальниками відкачували його, збирали сміття та обробляли приміщення дезінфекторами. Карасики в підвалі. Чи живі? Тому що це грибок, антисанітарія, кишкова паличка. Людей багато було б хвороб, якби це не робилося. Але й досі в Херсоні чимало територій, де поки неможливо прибрати через постійні ворожі обстріли з окупованого лівого берега. Ось, приміром, район Острів біля Дніпра. Зараз тут безлюдні вулиці, будинки-привиди та забруднене узбережжя. Взагалі це була, будемо так називати, рекреаційна зона. Тобто, де ми з вами знаходимося. Тут люди ловили рибу, тут відпочивали, діти грали в футбол. І зараз все виглядить отак от. Поросло очеретом, купи сміття. Втім, навіть тут із ризиком для життя екологи беруть проби води для визначення вмісту забруднюючих речовин. Ми чуємо вибухи на фоні вашої роботи. Як ви працювати в таких умовах? Знаєте, мабуть, ми трохи звикли, але завжди страшно. Чому це важливо? Це важливо, щоб ті, хто прийшов на нашу землю, щоб вони за це відповіли. Зараз підвищеної концентрації важких металів та нафтопродуктів у воді немає, але фахівці постійно фіксують інтенсивне споживання кисню мікроорганізмами. Цей показник показує, що поверхні води Дніпра досі забруднені органічними сполуками. І найголовніша проблема, що тут вода спала дійсно, а от вода, яка там, ми не можемо навіть зрозуміти, що там відбувається. На лінії фронту зараз тисячі гектарів заповідного фонду, які постраждали внаслідок катастрофи. Приміром, затоплені та замулені унікальні острови та плавні національного природнього парку Нижньодніпровський. Під загрозою рослинний світ і не тільки. Якщо не буде зелені, саме дерев, кущів, очерета, відповідно, там і не буде ні птахів, ні савців, ніяких там ні копитних. Втрати будуть рахуватися сотнями видів як флори, так і фауни. Якщо одні заповідні території Каховська повінь затопила, то інше вище за течією охопила посуха. На Запоріжжі береги оголилися щонайменше в 4 громадах області. Швидкість падіння рівня складала перші 2 дні 10 см на годину. Це дуже швидко. На острові Хортиця обміліли майже 200 гектарів. Там, де ще рік тому були водойми, тепер можна гуляти пішки. Тут вже росте трава, яка притаманна лише суходолу. Тобто це, в принципі, степові злаки. Ми бачимо тут парості верби, парості тополі.
Деякі озера перетворилися буквально на калюжі та стали пасткою для риби. На цих кадрах працівники заповідника разом з екоінспекторами рятують від загибелі сотні лускових. За 70 років існування Каховського водосховища тут утворилися ці водні екосистеми, дуже сприятливі для нересту. Ця екосистема, будемо казати, втрачена на 70%. Екологічна катастрофа зачепила всю Запорізьку область. Гостро постала проблема додаткового очищення стічних вод і не тільки. Зрошувальна система майже повністю зруйнована. Щонайменше 4 громади бачать засушення берегів, такі як Біленківська, Кушугумська. І це приводить також до екологічних наслідків. Верхушка криші виглядала, а тут все було в воді. У нас саме душа хата стояла в воді. А це вже Миколаївщина. Як і сусідні регіони, вона досі потерпає від наслідків катастрофи. Зокрема, від екологічного забруднення. У Снігурівській громаді токсичні речовини потрапили в річку Інгулець. Тож повінь і будинки зруйнувала і позбавила людей якісної води. До сих пор ми не п'ємо. Не п'ємо ні з колодязя, ні день, нічого, навіть їсти боїться, бо вона цвіт поміняла. Такі саме проблеми у селі Афанасіївка із місцевими свердловинами. Родина Світлани для приготування їжі використовує лише привозну воду. Це в нас скважина. Зараз вода в нас йде тільки на ферму, на будинок, але тільки вона технічна. Для пиття вона ще не підходить. У водоймах, криницях, свердловинах підвищена концентрація цинку, кобальту та надвеликий зміст поліхлорбіфенілів. І це все загрожує здоров'ю людей. Якщо ти це вживаєш постійно щодня, то це все накопичується і воно впливає на нервову систему, на імунну систему, впливає на наші печінку, серце і на всі інші органи. Тож нині єдиним порятунком для місцевих є привозна вода. Наш Снігурівський комунальник, він організовує, це буде благодійний фонд, а наша військова адміністрація, вони організували і поставлять нам ємності. 3 ємності по 5 кубів. Жахливі наслідки Каховської трагедії відчула і екосистема Чорного моря. В акваторію потрапили величезні обсяги прісної води разом із токсичними речовинами. Лише біля Одеського узбережжя відразу загинуло майже 40% популяції мідій. Ми вияснили, що токсичні речовини з річковими водами досягли майже, витиснувши морські води, до 25 метрів глибини. Наскільки згубним це було для мідій? Важкі метали, хлорорганічні сполуки. Дослідники кажуть, що принаймні 10 років все це може зберігатися на морському дні, а після штормів знову підійматися на поверхню. Ці речовини мають властивість накопичуватися в морських організмах, приміром, починаючи з міді і далі по харчовому ланцюгу. Риба, яка може їх поїсти, може загинути, а може вижити, вже попасти на стіл нам, людині, і ми вже може будемо отруйні тою великою кількістю токсичних речовин. Наразі сума збитків, завданих довкіллю внаслідок катастрофи, перевищує 146 мільярдів гривень. І це не остаточна цифра, адже повністю оцінити масштаб можна буде лише після визволення від російських загарбників окупованих територій півдня країни. Кримінальне провадження щодо факту екоциду розслідує спеціалізована екологічна прокуратура разом з СБУ. Андрій Анастасов, Інна Гогой, Марина Михайловська, Валерія Глущенко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.